Вони боронили Чернігів і допомогли йому вистояти. До Дня міста отримують подарунки вдячності. Перша танкова бригада, що зробила чи не найбільший внесок в оборону північного форпосту України в лютому-березні цього року, отримала автономний банно-пральний комплекс і автівку. Від усього Чернігова подяка за захист міста. Хлопцям всім вітання. Дай Боже, що всі повернулися з перемогою. Ми також дякуємо рідному місту. Цей комплекс – авторська розробка чернігівського підприємства, виконана з нуля. Всередині 4 зони і технічна секція, є пралки та сушарки, адже на передовій, де його й використовуватимуть, такі блага цивілізації вкрай потрібні, як і автономні душі і гаряча вода. Цей комплекс може працювати там, де взагалі нема комунікацій. Забезпечений потужними генераторами, бойлером, ємністю для води на 4 тисячі літрів і промисловим водонагрівачем. Окрім душових з вентиляцією, є тут і власне баня з протипожежним захистом. Зроблено все як для себе, от душі. Таке це емоційне рішення, хто рятував місто, хто захищав. Значить, День міста – це перший після березня 22-го року. Такий подарунок хлопцям, хай в здоровому тілі, здоровий дух. Да. Хлопцям велика подяка. Користуйтесь на здоров'я. Всім вітання від всіх чернігівців. Представники підрозділу перед відправленням комплексу на передову, де нині несуть службу танкісти, пройшли інструктаж, як ним користуватися. За кілька тижнів використання інженер підприємства має оглянути його технічний стан у разі потреби допрацювати. На сьогодні подібних розробок на своєму оснащенні Збройні сили України не мають. Дуже потрібно, самі розумієте, тому що не завжди можна знайти десь помитися, побритися, а воно почуває себе набагато зручніше. Дякую нашому меру, дякую рідному городу, я сам Чернігова, за цей прекрасний банний комплекс. На передовій постійно не вистачає і автівок, тож від міського голови бригада отримала і позашляховик. Все це він придбав власним коштом. Дивіться, ми не будемо за кошти нічого казати, значить це хлопцям дарунок. Як прояв вдячності за значний внесок в оборону Чернігова і те, що ворога не впустили в місто, три військові формування до Дня міста отримали подарунки. Ось воїни 58-ї бригади оглядають автівки, які вже незабаром слугуватимуть їхнім побратимам на фронті. Я прошу прийняти скромний подарунок. Вітання на словах командиру, не буду називати ім'я по батькові. От хлопцям всім подяка велика від усіх містян і вітання перемоги якомога швидше. Тримайте. Розбирайтесь, де які ключі. Дякуємо. Нагадаємо, тероборона міста теж отримала автівку, дрони та антидронову рушницю на вдячність за їхній внесок в те, що Чернігів може відзначати День міста під українськими прапорами і без окупантів.